один із підпілля прийшов свідчити, який бачив мене там, в тих районах, як я організувала ці курси. І він вже працював на них, але він будь-то був арештований. Так. Бо потім я довідалася, що він був вже на їх роботі. То він от показував, як я його бачила. І він був будь-то ув'язнений в руки. Так. Держав на спині і каже, от бачиш, до чого ми догулялися. Будь би він також арештований. То слідчі то держали таких визивали вночі і вели як тільки. Так не дали причистити. Тільки стояла доти, не вміла. А коли вмівала, коли водою. І ставили такі спеціальні такі дошок, де можна тільки було руки прямо держати і не було рухнутися нікуди. Так. Держали до того часу, так людина за довшим вже падала в дні. Коли приводили до камери, і дівчата кричали, дайте лікаря, вони тільки сказали, для неї місце вже є. І так кожен Божий день навчання було жахливе до неможливого.